Раніше учні 4 тисяч українських шкіл могли вивчати російську мову як додатково. Однак з повномасштабною війною батьки наполягають, аби більше такого предмета в їхніх дітей не було, як мови агресора. Ідею підтримали міськради кількох регіонів. Вивчення російської в українських школах чи покладуть край цьому в навчальному році? Про це далі ми поговоримо з першим освітнім омбудсменом України. Сергій Горбачов зараз з нами на зв'язку. Маємо можливість поговорити з ним докладніше. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий день. Що нам тоді очікувати щодо російської от з наступного навчального року? З вересня не буде вже абсолютно російської мови в українських школах і як факультатива, і як навчання взагалі освітнього процесу російською, як це бувало ще до цього? Яка буде ситуація і хто буде приймати рішення? Ну, ви абсолютно правильно робите відокремлення як російської мови як предмету до вивчення, тобто навчального предмету, і як мови викладання, мови освітнього процесу. Давайте ми по порядку. Ну, по-перше, мовою освітнього процесу в Україні є державна мова, українська. І стаття 7 закону про освіту чітко визначає, хоча там був певний перехідний період, який, до речі, якраз от мав завершитися якраз зараз. Тому як мова викладання в Україні російська мова не буде використовуватися, і це залежить насамперед від самих закладів освіти, від місцевих громад, які є засновниками закладів освіти. Ну і це, власне, цього вимагає закон, бо ще з 20-го року всі школи мали перейти на українську мову викладання. Я думаю, що з цим зрозуміло. Стосовно російської мови, як... Пане Сергію, я перепрошую, ще раз хочу уточнити. Тобто це вже прийнято законом, цього точно не буде. Чи це все ще має вирішувати саме місто, сама школа? А раптом хтось? Ні, з 20-го року це мало вже бути. І там були поодинокі випадки, коли все ж таки різними, так би мовити, хитрими комбінаціями не робили цього, але з 22-го року тут вже край, мова викладання у нас є державна, українська. Окей, так, з цим зрозуміло. Стосовно російської мови як предмета. Ну, тут от складніше, насамперед через те, що ми ж не рашисти, ми не путіноїди, ми країна демократична, яка поважає права громадян України і поважає ті права, які закріплені Конституцією і законами України. За Конституцією кожен має право спілкуватися своєю рідною мовою, в тому числі російською, і може вивчати мову національної меншини, якщо до цього буде бажання і згода батьків. Але тут є певні механізми, певні моменти, які треба дотримуватися. Ну, по-перше, не може бути так, щоб у класі там 10 дітей вивчали російську мову, а всі інші не вивчали. Тобто має бути або всі вивчають, або це виноситися факультативно, якщо батьки таке рішення ухвалять. Але тоді це питання до адміністрації закладу, до керівництва закладу освіти, бо треба робити розклад таким чином, щоб діти, які не захочуть вивчати цей факультатив, вони мали можливість прийти там або на другий урок, або піти з останнього, ну, тобто, розумієте, так? Щоб не було таких накладок в розкладі. Є ще один момент, який, до речі, зараз не дуже чітко визначений нашим законодавством, але я думаю, що варто його визначити. І цю пропозицію внесла народна депутатка Наталія Піпа. І я, до речі, її підтримую. Це дуже доречна пропозиція. Вона пропонує, щоб була чітка процедура. Якщо батьки хочуть, щоб їхня дитина вивчала російську мову, або як факультатив, або як курс за вибором, то вони мають написати заяву, де вказати, що оскільки вони є представниками етнічних росіян, національної меншини, вони хочуть, щоб їхня дитина вивчала російську мову. Я думаю, що це абсолютно законний і доволі
правильний механізм, бо ми не можемо позбавляти громадян їх конституційних прав, але процес реалізації цих прав треба унормувати. Так, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що буде з викладачами, які ось до цього викладали російську мову? Тепер як вони будуть звільнені, скорочені? Вони тепер будуть безробітні? Чи як буде відбуватись? Які для них будуть пропозиції? Ну, по-перше, вже дуже небагато залишилося в Україні. Більшість вчителів пройшли курси перепідготовки, перекваліфікації, і це було ще у 90-ті. Тобто у нас більшість вчителів перейшли на викладання інших предметів, зокрема української мови, літератури. І треба мати на увазі, що, по-перше, будь-яка людина, яка працює в закладі освіти, тим більше комунальному або державному, має володіти державною мовою. По-друге, вчителі, які отримували диплом, обов'язково складали, ну, у них був курс української мови, вони обов'язково складали цей курс. Тому я не думаю, що це велика проблема, тим більше, що всі ж володіють державною мовою, а хто не володіє, ну, він просто не має права працювати у закладі освіти комунальної або державної форми власності. Тобто вони можуть викладати і українську, чи цього недостатньо? А чому ні? Ну, по-перше, окрім української, вони можуть викладати літературу, там, історію культури, мистецтва. Ну, коротше кажучи, до от який є фах вчителя, ну, окрім російської мови, він може за будь-яким фахом пройти перепідготовку і викладати, працювати у школі, якщо він до цього готовий. Зрозуміло. А в вишах будуть ще навчати от російські філології? У нас зазвичай була українська філологія, російська філологія. Тепер буде там скасовано, ось не будуть уже набирати? Ви знаєте, у нас перед рашистами, перед орками цією ордою є величезна перевага. Ми розуміємо і можемо спілкуватися російською, а вони українською ні. Я думаю, що цю перевагу треба зберігати, і у нас є кафедри розвідки, військові кафедри, бо мову ворога треба знати. А це, на жаль, мова ворога, і для мене це не дуже просто усвідомлювати і відчувати, бо сам я взагалі за фахом вчитель російської літератури і мови. Я пам'ятаю, так. Да. Але, розумієте, 14-й рік дуже сильно змінив ставлення, а зараз це вже, ну, просто неможливо уявити, що ми будемо, ну, якось змушувати або підтримувати оці наративи шовіністичні, один народ і таке інше. Тому російська мова, звісно, буде функціонувати в Україні, бо це, ну, конституційне право кожного громадянина говорити. Вивчати російську мову також будуть у закладах освіти у різних форматах і в різних, скажімо так, призначеннях. Так що ми, процес цей буде тривати, але, звісно, ми будемо ставитися і інакше будувати ці всі процеси відповідно до нових обставин, які тим більше так от нам змушують нас до цього всі події останніх місяців. Зокрема, відкрита збройна агресія і величезні втрати, які зараз несе Україна від цих скаженілих путінських орків. Пане Сергію, а щодо російської літератури, ну, як такової, та як такої її не буде, вона буде в складі світової літератури, а там досить великий її був обсяг. І там залишаться всі ті самі письменники, поети, які були раніше, чи якось буде це переглянуто? Ви знаєте, працювала влітку робоча група при Міністерстві освіти, яка дала свої рекомендації, і рекомендації робочої групи були виключити всі твори російських письменників з програми. Я, чесно кажучи, з одного боку, як людина, яка добре знає російську літературу, я розумію, що там є велика кількість книжок, творів, які точно не навчали тому, що ми зараз бачимо від рашистів. А з іншого боку, я розумію ставлення людей і ставлення громадян України до цієї культури, яка, власне, є для нас зараз, ну, таким сильним дуже подразником. І я думаю, що треба просто зробити паузу. Деякі твори російської літератури ми точно не будемо повертати до програми за будь-яких умов,
Це твори, які містять, ну, такі, знаєте, виразні шовіністичні, імперіалістичні російські наративи. Ну, скажімо, незважаючи на високу якість літературного твору Пушкіна «Полтава». Я тільки хотіла вас про це спитати. Там же Мазепа зовсім в іншій ролі. Абсолютно, абсолютно. І це є. Потім, ну, я не буду приховувати, гаряче шанований мною Булгаков як письменник абсолютно мною не сприймається як політик, ну, скажімо так, в його ставленні до України, до української державності, бо його, ну, наприклад, Біла гвардія, ну, ми ж розуміємо, що це виразно, такі, знаєте... Ну, там в такій комічній ролі і Скоропадський, і українство подається, і так далі. Там Петура, оці всі, знаєте, це ставлення, сприйняття, воно для українців зараз є дуже таким, що зачіпає, доволі травматичним. Тому ці твори, мабуть, не повернуться, але багато творів російської літератури, я думаю, що варто залишити. Але тут є один важливий момент. Ну, по-перше, я говорив про рішення робочої групи, яка внесла свої пропозиції, але ще має бути рішення Міністерства освіти, і тут ми чекаємо, що саме ухвалить Міністерство освіти. Але я хотів би сказати ще одну важливу річ, як професіонал, вчитель російської мови, вчитель літератури російської зарубіжної, ви знаєте, і взагалі вчитель літератури і медіаграмотності, до речі, ви знаєте, література шкільна, на мій погляд, має бути в іншому. Не треба напихати дітям голови знанням купи, ну, просто величезної купи імен, назв і так далі. Головна мета літератури у школі, ну, на мій погляд, як професіонала, це дати учням можливість подивитися на життя під іншим кутом з іншого життєвого досвіду, який реалізується, власне, в літературі. А це, ви знаєте, це можна робити на матеріалі будь-якого якісного твору літературного, не обов'язково російської літератури. І тому, скажімо, в багатьох закордонних освітніх програмах немає такої кількості величезної творів до вивчення. Бо фактично зараз у школі ми ж вивчаємо не літературу, ми вивчаємо історію і теорію літератури. Бо те, що нам пропонують, я думаю, у вас вже також філологічна освіта може бути. У мене журналістка там. Ну, у вас також був дуже такий серйозний курс. Так, да, багато ми читали світова література, українська література, теорія літератури і купа-купа всього. Так, да. Так от, власне, розумієте, шкільний курс літератури наразі є таким спрощеним курсом вузівської історії, теорії літератури. А воно ж нам не потрібно. От у школі дітям це не потрібно. Це потрібно тим, хто буде глибоко вивчати, спеціалізуватися на філології. Згідна з вами, але це, можливо, вже трішки інша тема, про яку ми, очевидно, поговоримо. Але я її зачепив, але я її зачепив тому, що те, що чому я про це сказав, те, що ми зараз виключимо тимчасово, а деякі твори, можливо, і вже так кінцево, не вплине на якість літературної освіти наших дітей. Так, зрозуміло. Головне, щоб, знаєте, вони захотіли читати, щоб вони полюбили, зацікавились. І показати там якісь найкращі приклади з різних напрямків, з різних країн. Тут я з вами абсолютно згідна. З приводу того, що варто читати, як до цього підходити, давайте поговоримо обов'язково іншим разом. Дуже дякую вам за це включення, принаймні щодо того, що буде з російською мовою, з викладанням, з вивченням, з освітнім процесом, ми зрозуміли. Спасибі вам за це включення. Перший освітній омбудсмен України Сергій Горбачов з нами був на зв'язку.